309 мешканців Одеської області отримали підтвердження діагнозу коронавірус за останню добу. Серед них 20 дітей та 21 медпрацівник. П'ятеро людей за добу померли. Загалом в Україні від учора COVID-19 виявили у понад 7 тисяч осіб. Додам також, що 3 березня виповнюється рівно рік з моменту, коли в Україні з'явився перший хворий на коронавірус. В Україні смертність, наприклад, на 1 мільйон населення – в 3 рази менше, ніж в Великобританії, або в 2 рази менше, ніж Франції, Іспанії, Польщі, наших сусідів. Взагалі, по цьому показнику Україна знаходиться на 35-му місці в Європі.